іспит лідером. У поєдинках другого туру «Золотий вік» вдома зустрічався з кращим клубом дивізіону А – Харківським політехніком. Студенти з першої столиці – єдина команда вищої ліги, яка ще жодного разу не програвала. Не вдалося обіграти харків'ян і нашим землякам. Перший поєдинок з політехніком був особливий для досвідченого форварда «Золотого віку» Яна Селіванова, який у день гри святкував свій 36-й день народження. Навіть 90% всієї своєї кар'єри я проводив на іграх чи на тренуваннях. Рідко, коли в сім'ї взагалі празднував день народження. Ну, ось сьогодні те ж саме. День ісключення, у мене день народження, а я в Кіровограді, хоча сам з Нікополя. Стартову п'ятірку «Золотого віку» у першій грі склали кращі гравці команди. Після перших 3,5 хвилин, завдяки влучним киткам Микити Мизя, Гліба Буська та Богдана Сосоя, господарі повели у рахунку 10-7. Але це був останній відрізок гри, коли «Золотий вік» перегравав гостей. З кінця першої чверті і до останнього періоду перевага харків'ян була беззаперечною – 103-61. Розпочинаючи із середини третього періоду, у складі господарів на майданчику грали резервісти. Найкраще шансом проявити себе у такому важкому поєдинку скористався Ян Селіванов. В активі іменинника – 10 очок. У нас з хлопцями був діалог в роздівалці, бажання було дуже велике. Може, скоріше всього, просто перегоріли. Тобто, тим бажанням, яке ми хотіли виграти, скоріше, просто перегоріли. Це буває таке у хорошої команди. Я вважаю, що це, може бути, щось не виконали установки тренера. Теж це не виключено. За іншим сценарієм проходила друга гра цих команд. Як і в першому поєдинку, стартова чверть була за гостями. А от у другому періоді господарі таки зуміли підібрати ключі до оборони харків'ян. Активна і, головне, результативна гра Богдана Сосоя та Гліба Буська дозволила кіровоградцям притул наблизитися до гостей 43-45. І все ж досвідченіші харків'яни зуміли виграти і другий поєдинок – 85-80. На сьогодні політехнік просто сильніший та зіграніший, ніж «Золотий вік», каже наставник кіровоградців Андрій Білозерський. Сильніше, звісно, сильніше. Команда основа у них грає вже 8 років разом. Те, що я говорив, нам не вдається, поки костяк зібрати. Ну, що вони сильніше, це явно тут говорити навіть нічого. Незважаючи на дві домашні поразки, завдання кіровоградців залишається незмінним – вихід до фіналу 4. Будемо працювати далі. Я думаю, все у нас вийде. За наша головна задача – потрапити в 4. Ми її повинні виконати. Наступні поєдинки у чемпіонаті наші земляки зіграють вже у новому році. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.